Представник компанії Євроторг телефонував вам, щоб повідомити, що у вас накопичилось 2000 бонусів за ваші покупки в магазинах, які є нашими партнерами. Зараз ви можете скористатися вашими бонусами і придбати товари з наступних категорій. Все для кухні і дому, для автомобіля, для відпочинку і категорія товарів з електроніка. Скажіть, будь ласка, будете використовувати ваші бонуси? А звідкіля вони взяли бонуси? Я щось купував в Євродомі? Наша компанія називається Євроторг, а бонуси взялися, бонуси взялися у вас при придбанні вами товарів у таких магазинах, як Ельдорадо, Ало, Розетка, Комфі, Цитрус, більше 30 таких магазинів. І зараз за умовами бонусної програми ви можете придбати товари зі знижкою до 60%. Решту... Дякую, дякую вам, але я зараз нічого не планую поки що. Немає часу, навіть... Я можу вам розповісти про умови бонусної програми, щоб ви могли скористатися цією пропозицією і не втрачати ваші накоплені бонуси, накопичені. Можу розповісти? Ви знаєте, я зараз дуже зайнятий, я не можу з вами перемовляти, мені час ніяк. Я так, знаєте, думав, що щось таке срочне, а я зараз не можу розмовляти. Справа в тому, що ваші бонуси, вони будуть, їх буде анульовано до завтрашнього дня.